Доброго вечора. В ефірі каналу «Кіровоград» програма «Тема дня». Мене звати Яна Семенюк і сьогодні спілкуємося з Павлом Давлетбаєвим, членом Кіровоградської обласної благодійної організації «Відкрите серце». Я вас вітаю. Доброго дня, Яна. Павло, знаю, що зараз на Кіровоградщині стартувала акція «16 днів проти гендерного насилля». Чи можете розказати, наскільки проблема насилля актуальна для України, для Кіровоградщини, зокрема? Дивіться, це дуже актуальна тема. Це актуальна тема як в Україні, як в нашому місті, так і взагалі в Європі. Україна приєдналася до цієї акції. 16 днів проводиться робота з підвищення якості захисту прав тих людей, які відчувають насильство в сім'ї. Це як жінки, так і діти. І на сьогоднішній день статистика дуже жахлива. Щороку це 3 тисячі жінок помирає в Україні від насильства в сім'ї. Дуже багато дітей, і так і в Кіровограді. Кіровоградська статистика дуже у нас така невтішна. В цифрах я вам зараз точно не скажу, але в процентних відносинах з усіх заяв, які надходять до правоохоронних органів, 42% займають насильство в сім'ї. До дітей, до жінок і загалом насильство в сім'ї. Так що, якщо брати взагалом, це дуже багато. Великий відсоток закінчується летальними ісходами. Тобто це коли вбивство з дуже сильним насиллям, це коли насилля на дітей, коли йде моральне насилля, є насильство, види дуже різні. Є матеріальне насильство, це в плані фінансів, є фізичне насильство, є психологічне насильство, дуже є такі, є дуже велика різниця, але правоохоронні органи діють тільки лише в тих випадках, коли це фізичне насильство, коли це підтверджено якимись довідками або ще щось. Всі останні види насильства, на жаль, у нас правоохоронні органи не діють. На сьогоднішній день статистика дуже, звісно, ми намагаємося якомога сильніше працювати з верствами населення таких людей, як, більше всього це жінки. Тому що коли страждає жінка, страждають і діти. В сім'ї розходить насильство, діти це бачать, діти це втягують в себе, воно виливається з віком і в них, і потім в їхніх сім'ях. Тому орієнтовно основа на жінок. Ви опираєтесь на статистику правоохоронних органів. Чи часто бувають випадки, коли замовчується ця проблема, коли жінки не звертаються до правоохоронців? Статистичні дані беруться не лише. Правоохоронним органам ми, якщо чесно, не довіряємо. На сьогоднішній день ми не довіряємо 100%. Ми беремо їхню інформацію, ми відштовхуємося від інформації ЮНІСЕФ. У нас є представники в Україні, які проводять постійно моніторинг, це захисту прав дітей. Є благодійні організації, які мають фінансування на проводження соціальних досліджень. Ми відштовхуємося від... Сьогодні ми оперували на прес-конференції за даними Інституту соціологічних досліджень НАН України. Вони теж мають деяку інформацію стосовно. Тому ми оперуємо дуже багатьма ресурсами і вже робимо конкретні дії відповідно до цих. Загалом збігаються. Цифри збігаються там, з різницею одиниці. Загалом збігається інформація. Які заходи плануєте впровадити в рамках кампанії «16 днів»? Сама кампанія «16 днів» – це кампанія «Підтримати». Це коли люди фотографуються з логотипом, насильство немає виправдання. Наприклад, як сьогодні на мені, я вже 16 днів ношу. Це викладання цих фото в Фейсбуці, «Контакт», «Однокласники», соціальні мережі. А в рамках самої кампанії вона набагато ширша, вона буде йти набагато довше. Активна її частина почалася з сьогоднішнього дня. Сьогодні була прес-конференція, ми розповіли про свої плани, про свої наміри. Надалі буде інформаційна кампанія в соціальних мережах, розповсюдження буклетів, листівок серед населення за допомогою волонтерів. У нас дуже багато волонтерів, які працюють і хочуть допомагати. Також буде у нас 5 грудня в ресурсному центрі «Відкритого серця» проведення засідань дискусійного кіноклубу. Буде перегляд фільму з належною тематикою і
після нього буде дискусія, як і що, і до чого з участю психотерапевта, який є модератором цієї інформаційної кампанії. Також буде створення соціального відеоролика, спрямовано на усвідомлення проблем насилля. Зараз наша вся робоча група активно працює, не лише наша, а й наші партнери, інші благодійні організації громадські, яку ми теж маємо їхню підтримку, і ми працюємо разом. Буде розроблений ролик, який буде запущений теж, щоб усвідомлювати, що все ж таки з цим треба боротися, цього не можна опускати, про це не можна замовчувати, про це треба говорити. Також сьогодні під час презентації кампанії представники КОБА говорили про те, що існує кореляція між захворюваністю на ВІЛ та насиллям у сім'ї. Яким чином може вплинути насилля у сім'ї на ріст або зниження епідемії ВІЛ? Дивіться, наша організація має обширні, скажімо так, грані роботи. Ми працюємо не лише з такою проблемою, ми працюємо дуже з багатьма проблемами. Члени нашої організації входять до багатьох організацій, в тому числі Координаційної ради з протидії ВІЛ та СНІДу, ТБ у Кіровограді та Кіровоградській області. Насилля – це прямий зв'язок, тому що буває насилля на підґрунті того, що, наприклад, дружина дізнається, що в неї ВІЛ-статус. І не обов'язково, що вона зраджувала. Інфікування могло пройти іншим якимось методом. Починається насилля. Також ВІЛ-інфікований чоловік. Насилля, кров, тому подобні дії. Це зради чоловіка теж. Тому фактично являється, це коли, скажімо, як сказати правильно, коли сім'я неблагополучна, ми знаємо, що буває це, коли зради йдуть, коли люди, скажімо, нашими словами, загулюють і можливі. Це вже група ризику. Людина морально подавлена, людина не думає про наслідки, людина може робити того, чого не треба робити, і в прямому це може бути як поширення, тому ми працюємо в цьому плані теж. Павло, дуже важливу тему з вами обговорюємо, але, на жаль, час у нас вже замало. Хотілося б запитати, чи є алгоритм якихось дій для людини, що стала об'єктом насилля? Куди їй звертатись, як діяти, що, можливо, не треба ні в якому разі робити? Так, є звичайний алгоритм. Це по-перше, не боятися звертатися до правоохоронних органів. Це перше, це саме обов'язкове. Якщо будемо всі звертатися, будемо писати, вони будуть діяти. Вони не мають права відмовити. Це департаменти соціального захисту. Є соціальні робітники, які працюють. Також це департаменти захисту малолітніх. Є опікунські ради. Також можна звертатися до багатьох громадських організацій. У нас дуже їх багато. У нас є Ліга Лайф Україна, яка займається жінками. І не тільки жінками. У нас є Відкрите серце. У нас є всеукраїнська мережа ЛЖВ – це люди, які живуть з ВІЛ, і вони також там є така, як відвітлення з жінками. Тому треба звертатися, не треба мовчати, не треба це переживати, треба діяти, все в ваших руках. Якщо це сталося, треба діяти, і кожна дія дасть свої результати. Тому не треба нічого боятися в цьому житті. Я вам дякую за плідну розмову. А нашим глядачам хочу нагадати, що сьогодні в програмі «Тема дня» ми спілкувалися з Павлом Давлатбаєвим, членом Кіровоградської обласної благодійної організації «Відкрите серце». Дякуємо, що були з нами.